Ну і на сам кінець подарунок для тих емансіпе, які не бажають ділити роботу на жіночу і чоловічу. Вишивання споконвіку вважається заняттям для ніжних жіночих рук і посидючого дівочого характеру. З тим, що кращі кухарі – чоловіки, жінки вже змирилися, а от парафію рукоділля віддавати нам ви не бажаєте. Втім, справжні чоловіки дозволу не питають, беруть і вишивають. Звісно, я жартую, але і докази теж маю. У Дніпропетровську живе хлопчик, котрий займається нетиповим для його однолітків заняттям. Він вишиває і робить це із превеликим задоволенням. Я вишиваю бабочки, ну, вишиваю просто с лета, ну, с середины лета. Мне нравится вышивать, я иногда вязал. Просто когда я начал вышивать, я был в селе, там был, ну, нечем было заниматься, и мне мама предложила повышивать. Ну, я сразу же начал вышивать. Із незвичайного у нього тільки ім'я і хобі. В усьому іншому Єлісей – звичайна дитина із типовими хлоп'ячими захопленнями. Ну, я люблю грати в комп'ютерні ігри, або щось того, ну, творческое. Ну, велосипед нравится. Ну, кататься на велосипеде. Юний кутюр'є Єлисей таки примусив нас поважати псевдо-дівчаче заняття. Навіть короткий майстер-клас для журналістів «Дев'ятки» довів, вишивати хрестиком – це не на жарт, не просто. Тож носити саморобні метелики-вишиванки ми поки що не заслужили. Спочатку його нікуди не треба робити ніякого узлу, а потім ти його вже, ну, і сам захватуєш. Трудно? А что ты думаешь, журналист? Я не знаю. Там штыри вверх, ну вот сюда. Ага, ага. Не-не-не. А, нет? Так, ну я... Так. Я понял. Или вверх, или вниз. Но я делаю вниз. Ой, на второй нити вот так, ну, вверх чуть-чуть. Его, ну, спускаю. Как это все? Это все прикольно, но... Вірус вишивання Єлисей підхопив від рукодільниці мами. Пані Зоя ділиться ніякого примусу, тільки за бажанням сина. А заняття і красиве, і корисне. Хлопець і моторику рук розвиває, і заробляє собі потроху на розхідні матеріали. У нас все це, як само собою розуміється. У нас дуже творча сім'я на самом деле. Я сама вишиваю, в'яжу. У мене дочка там займається лепкою, біжутерією. І тому от як-то... То, что мальчик у меня, да, сын, начал заниматься творчеством, это было как само собой разумеющееся. Я ему только показала основные принципы, как нужно, с чего начать, чтобы не было узелков, где найти эту клеточку на конве, и он сделал все ее самостоятельно сам. Пан Валерій – військовий у відставці. Картини, рушники та навіть ікони чоловік вишиває вже 20 років. Зізнається, що саме така ручна робота допомагає подолати деякі хвороби. Увлекся я вышивкой еще во время прохождения военной службы в 90-е годы. Ну, был период, что я заболел по неврологии заболеваний позвоночника. И я увидел, просто продавали местные женщины акриловые нитки и канву для вышивания. Ну, в основном на этой канве вышивали рушники. Ну, я решил попробовать свои силы. Ну, сама вышивка, да, по мнению почему-то большинства, что считают, ну, не мужское, но... Самое главное не стесняться в своих стремлениях и просто достичь таких ступенек, за которые, в общем, я думаю, мне тоже говорили, что это вроде бы не... Ну, когда видели мои работы, банки, где я работаю, кто видел, они... Я не видел, чтобы было какой-то, знаете, праздный смех. Наоборот, люди понимали, да, это интересно. Свої вишивані картини Валерій Туркоман не виставляє. І продавати їх наміру немає. Бо, каже, оцінити роботу такого формату складно. Краще і приємніше подарувати унікальну річ. Адже руками під час вишивання водить саме душа. А от екскурсію домівкою Валерій Семенович залюбки для нас провів. А ми вже ділимося побаченим із вами. От этот самый первый рушник, що я вишив тут. Нитки, еще купленные моей бабушкой, были. Они у мамы хранились очень долго, поэтому это мир целый внутри. Это, все это прекрасно, но как это можно бросить, правильно? Это как любимый человек, если он тебе не надоел, правильно, ты рад. Так и это вышивка. Крило Бережний, Тарас Іванов, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.